клепки совісті і, ну, і сорому навіть. Ну, совісті, очевидно, Порошенка совісті ніколи не було. Я його добре знаю давно, це безсовісна тварюка. Але в нього ще й сорому нема. Бо він бреше і не червоніє. Знаєте, коли є сором, то бреше, то ще червоніє і опускає очі. А це падло бреше і не опускає очі.